Тарифи вгору. У Києві може зрости вартість водовідведення та водопостачання одразу на 35% уже з 1 квітня. Такий проєкт постанови сьогодні розглядатиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. У Київводоканалі пояснили, що нинішній тариф необхідно переглянути через зменшення обсягів реалізації та збільшення витрат на електроенергію. По роз'ясненням ми звернулися у НКРЄКП, однак у коментарі нам відмовили, посилаючись на відсутність предмету обговорення, тож спробуємо відшукати цей предмет з експертом. Кристина Ненно, фахівець у сфері ЖКГ, з нами на зв'язку. Пані Кристино, вітаю вас. Добрий ранок. Добрий ранок. Почнімо зі столиці. У Київводоканалі наполягають на збільшенні тарифу на воду до 40 гривень за куб, а з 1 липня встановити ще більший загальний тариф на воду та її відведення у 47 гривень. Наскільки це обґрунтовані показники, на вашу думку, для столиці? Це не лише Києва стосується, абсолютно всі водоканали вимагають перегляду тарифів, оскільки чинний тариф у нас є ще з 21-го року, і вони не переглядалися. Ми пам'ятаємо, що були спроби підняти тариф, але одразу хайп почався в соціальних мережах, і уряд знову втрутився, знову скасував постанову НКРЄКП. Але якщо брати економіку, ми відкидаємо те, що там хтось говорить, що водоканали у нас є найбільш корумповані, так? Ну, якщо вони корумповані, нехай правоохоронні органи з цим розбираються. Якщо комусь не подобається, що там водоканал закуповує ялинки, щоб висадити на своїй території, це, будь ласка, звертайтеся, є відповідні органи. Але якщо ми беремо водопостачання і водовідведення в частині економічного обґрунтування, то всі мають розуміти, що потрібно закуповувати паливно-мастильні матеріали, потрібно закуповувати реагенти для того, щоб у нас в крані була вода плюс-мінус, хоча б трошечки очищена, і щоб вона була технічною. Я вже мовчу про питну, да? Це мрія просто мати в крані питну воду. Всі мають розуміти, що у нас є зношеність мереж. Що стосується Києва, більшість мереж зовнішніх у нас будувалися в той час, коли будувалися будинки. Це, ну, в принципі, 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. Тобто у нас мережам більше, ніж 50 років. Ті будинки, які у нас є новозбудовані, у нас недобросовісні забудовники, певним чином намагалися обходити технічні умови і врізалися вже існуючі мережі з порушеннями. Але були забудовники, які чітко виконували свої зобов'язання і замінювали повністю зовнішні комунікації. Тобто під час будівництва вони ще робили, як то кажуть, все як мало бути, і мережі замінили, щоб ті старі будинки, які були до них приєднані, так само вже користувалися новими мережами. Треба пам'ятати, що у нас трошечки зросла мінімальна заробітна плата, але це не стосується от тієї частини комунальників, які всі знають, що під обстрілами, без грошей, без зарплатні відновлювали постійно в минулому році водопостачання, ну, електропостачання то окремо, зараз ми говоримо конкретно про воду. Тобто ось всі ці чинники, плюс здорожчала електрична енергія. Майже вдвічі, да, для цих підприємств. Що у нас відбувається постійно? У нас постійно водоканали звертаються до НКРЄКП з проханням про підняття тарифів, на що вони там отримують або відмову, або не надають достатньо обґрунтоване економічне обґрунтування. Да? І вони вимагають компенсації від органів місцевої влади. Що, в принципі, це відбувалося, вони отримували. Потім, в свою чергу, органи місцевого самоврядування очікують на компенсацію з боку державного бюджету. Всі пам'ятають, як минулого року Асоціація керівників міст України вимагала просто від уряду погасити заборгованість в розмірі більш ніж 6 мільярдів гривень за водопостачання. Від'єднати мешканців від водопостачання майже неможливо. Треба від'єднувати всі будинки. Да? У нас просто стояки одні. Якщо ми відмикаємо, наприклад, вимикаємо одного споживача, то треба вимикати весь стояк. І будуть страждати всі. Вже є розмови, не в
Києві, в інших регіонах, про те, що якщо не буде переглянутий тариф на водопостачання і водовідведення, водоканали будуть вимушені і змушені подавати воду за графіком, оскільки у них немає змоги розрахуватися. Тому сьогоднішнє засідання нам дасть розуміння того, які є економічно обґрунтовані тарифи. Да, всі хочуть багато грошей, але має бути підґрунтя для цього. Тобто має бути математика. Не має бути прибутку, тому що це життєво необхідні комунальні підприємства. Да, вони ж не мають отримувати надприбутки, але ми маємо отримувати попри війну, попри все, в кранах нормальну воду, безпечну воду, від якої ми не отримуємо жодної хвороби. Тобто мають бути закуплені всі реагенти, все має бути прочищено, промите. От. Що стосується конкретно Києва, у нас дуже багато витрат іде, на відміну від інших маленьких міст, на утримання насосів і насосних станцій. Тому тут економічне обґрунтування треба дивитися саме в частині ось цих от насосних станцій. Пані Кристино, зрозуміла ситуація, що вона дуже складна. Так, з одного боку, ми мережі успадкували від радянської, і з тих пір вони не ремонтувалися. З іншого боку, є економічно обґрунтовані. З третього боку, є споживачі, у яких так, щось там зростає мінімальна зарплата, але ми розуміємо, що середня зараз, я маю на увазі дійсно середній хаус-холд, як це, домогосподарство, відчуває на собі цей тягар цін. На вашу думку, як експертки, де може взагалі лежати от зерно вирішення проблеми? От у нас такі сфери, котрі перетинаються. Де може бути вирішення? В чому? Як проєктувати? Як робити? Чи це можливо взагалі робити нові мережі, нові підходи, нові системи? Скажу одне, нові мережі мають бути, але на сьогоднішній день є питання більш актуальніше. Якщо обирати перемогу і затягування війни, але ремонт мереж, то особисто я за те, щоб була перемога якнайшвидше, а мережі вже можуть почекати. Але без нормальних мереж ми не можемо існувати далі, і всі цивільні не можуть підтримувати наших військових, які боронять нашу територію щодня, плюс захищають наше небо від масованих ракетних атак. Тому тут має бути комплексне вирішення, не перекидання, скажімо так, ось цих важелів, а давайте ви приймете і ви візьмете на себе відповідальність, давайте ви приймете якусь постанову і ви візьмете на себе відповідальність. Тут має бути діалог між усіма учасниками ринку. Брати економіку, брати реальний об'єктивний стан того, що населення не може витрачати купу грошей на спожиті, за сплату на спожиті комунальні послуги, і має бути діалог і рішення консенсусне. Чому? Тому що тарифи є несправедливими. Чому кажу, що несправедливими? Для когось це ок, для когось це буде завжди не ок, навіть якщо це буде одна копійка вартувати. Тому справедливості не існує в тарифах, але має бути реальне розуміння і діалог, яке буде означати у вигляді рішення, у вигляді тарифів, таке, яке населення зможе оплатити. Якщо ми говоримо про, наприклад, Київ, якщо хоче прийняти 40 гривень, інше риторичне питання, чи зможе більша частина населення сплатити цей тариф, чи це знову спровокує зростання заборгованості за житлово-комунальні послуги. Всі скажуть, окей, давайте оформлюйте субсидії, але не всі підлягають під отримання адресної матеріальної допомоги у вигляді субсидій на покриття житлово-комунальних витрат за певних обставин. Це родинні там обставини, хтось виїхав, хтось не проживає, певні свої причини. Тобто субсидіантів не може бути більше, ніж їх є в апріорі зараз на сьогоднішній день. Якщо б всі могли отримувати субсидію, то всі б її отримували. Так? Тому лише комплексне рішення, це стосується як уряду, як представників профільного комітету, як НКРЄКП, представників Асоціації міст України. Плюс не забуваємо про самі водоканали, які мають бути почуті. Від великих крупних водоканалів до маленьких, які обслуговують маленькі містечка. Угу.
Що стосується столиці, то дійсно, чи найвищий тариф виходить, чи не так по країні? Це перша частина запитання, і друга, вона не пов'язана. Ви сказали про субсидії, і от мені спало на думку, що взагалі питання тарифів, питання субсидій, яке бічне, тобто воно змикається з питанням тарифів, вони були сильно політизовані протягом, ну, напевно, усіх років незалежності. Яким чином розірвати це коло? Чи можна якось, ну я не знаю, що, яка треба позиція? Позиція уряду, позиція влади, щоб системно вирішувати, а не видавати, знову обіцяти тарифи низькі, субсидії високі і так далі. Тут має бути поступова робота. Чому? Тому що різке підвищення тарифів спровокує невдоволення населення. Всі ці розуміють. Да. Якщо брати поступове підвищення з розбивками на частини, це трішечки пом'якшить суспільну складову, але все ж таки лишаються збитковими і підприємства, і ремонти, і так далі. Є лише, ну, як на мій погляд, один можливий варіант – це комплексна розробка по модернізації абсолютно всіх інженерних мереж. Це не лише зовнішні, ті, які у нас під землею, це і енергозбереження будинків, тобто модернізація тих мереж, які в будинках. Відповідно, якщо у вас в підвалі не протікає вода і у вас будинок не промерзає, то ви будете витрачати менше води і менше тепла. Тобто ось такий комплексний план, в розробці він має бути, до прикладу, розроблений на 10 років і щорічно поступово виконуватись. Ми не беремо ризики, які існують на сьогоднішній день. Такий план має бути. Свого часу Польща зробила так, Чехія зробила. Ну, скажімо так, країни-нащадки радянщини, да? Вони комплексно підійшли до цього. І поступово-поступово вони, залучаючи кошти інвесторів, залучаючи кошти, ну, того ж Європейського Союзу, плюс кредити вони брали, але вони модернізували абсолютно всі старі будинки і замінили комунікації. Тому це лише діалог всіх представників і учасників ринку, плюс комплексний план дій, і план має бути дієвий не лише на папері, а от дійсно ми беремо і робимо. І під час діалогу, коли узгоджуються тарифи, цей план має обговорюватись так само з усіма учасниками ринку, і ті ж самі водоканали, ті ж самі представники надавачів комунальних послуг, вони мають брати в цьому активну участь. Управляюча компанія, яка керує вашим будинком, має бути зацікавлена в тому, щоб ваш будинок був більш енергоефективним, більш привабливим, а в вашу чергу, ну, так працює ринок. Якщо ви живете в гарному будинку, який допомагає заощаджувати ваш сімейний бюджет на сплаті житлово-комунальних послуг, якщо у вас район привабливий і тут немає постійних поривів комунікацій, то це і підвищується вартість нерухомості і так далі. Тобто це все комплексне вирішення має бути. І хтось колись має взяти на себе відповідальність і вирішити раз і назавжди це питання. Так. А ще дозвольте мені питання до вас, як до вашої експертизи. І воно, ну, даруйте, а можливо, воно дещо такого утопічного штибу, але я запитаю, чи розглядається, ви знаєте, от всі, включаючи мене іноді, всі ми скаржимося на комунальні тарифи, але рідко, коли хтось скаржиться на, наприклад, тарифи з мобільним зв'язком. До чого я веду? Я точно знаю, що один із світових досвідів, і я це бачив на власному досвіді, є prepaid послуги. Чи є, ну, якби підстави, чи є взагалі умови, щоб хоча б в експериментальному режимі це випробувати в Україні? На сьогоднішній день воно не спрацює. Чому? Тому що у нас багато людей сплачували, ну, наприклад, якщо ми беремо приватний сектор, да, вони вкладали свої кошти, щоб провести газ, там, ну, 90-ті роки, 2000-ні роки. Вони багато вклали, і їм зрозуміти, що от сплатити ще за щось там наперед, ну, чого я маю платити, це ж моє житло, да? Тобто це працює, наприклад, дуже, ну, інакше ви не знімете житло там, в Німеччині, в тій же. Так, абсолютно. Да? Да, да. І в більшості країн Європейського Союзу. Чому? Тому що там більшість житла орендоване. Воно належить комусь, і управитель просто опікується вашим житлом. А у нас навпаки.
У нас головне в житті це оце лишилося мати своє житло, да, не сплачувати за оренду. Ті, хто орендує, вони мають певні кошти. Ну, відповідно, вони там, ну, на сьогоднішній день об'єктивно у нас останній місяць проплачується. Але це не стосується комунальних послуг. Якщо на законодавчому рівні прийняти, наприклад, що кожне домогосподарство має мати на своєму рахунку балансі, наприклад, 5000 гривень депозиту, і в разі, якщо там у вас якісь певні обставини виникли, і ви не маєте змоги цього або наступного місяця сплатити за спожиті житлово-комунальні послуги, з депозиту ці кошти знімаються. Це так, було так, страхова добре. Сума, так. Так, але у нас більшість домогосподарств має заборгованості. І ми говоримо про домогосподарства не ті, які на сьогоднішній день сумлінно сплачують, тобто середнього достатку. А якраз ті, у кого це тягнеться вже роками, декого, так? І роками, і ті, ну, наприклад, там квартири по 200-250 квадратних метрів мають заборгованості більше 100 гривень. Пані Кристина, я вам дуже дякую за розмову, дуже, до речі, цікаво. Я нагадаю, що про комунальні перспективи України та вартість послуг ми поговорили з Кристиною Ненно, експерткою у сфері ЖКГ. Дуже вам дякую, гарного вам дня. На все добре. Дякую.